Багато хто вважає, що колоновидні дерева, особливо яблуні, не потрібно обрізати. Вони повинні рости колонною і всі будуть усіяні врожаєм. Але це не так. Якщо колоновидні дерева не обрізати, по-перше, вони все одно не будуть рости колоною, тому що це дерево, хоч у нього і коротке міжвузля, але все одно бокові гілки на ньому ростуть, і зайві обов'язково потрібно видаляти. А також, якщо не робити обрізки, то плодові бруньки будуть дуже рідко закладатися, і врожаю буде дуже мало. Ви просто будете вирощувати практично декоративне дерево. А також моя вам рекомендація. Я вирощую багато колоновидних яблунь, вони в мене ростуть на шпалері, відстань між кожною яблунею в мене 1 метр. Це дозволяє мені вирощувати яблуні не однією колоною, а декількома. Що це мені дає? По-перше, дерево не так потужно росте догори, а це означає, що основний врожай я з легкістю зможу збирати. Також дерево повільніше старіше. Що це означає? Коли ми будемо вести однією колоною, дерево швидко виросте дуже великим, і ось тут унизу на старому стовбурі вже нічого закладатися не буде, а весь врожай підніметься догори. Врожаю буде мало і збирати його буде не дуже зручно. А вирощуючи в декілька колон, я врожай довше отримую знизу, його легше збирати і дерево легше омолоджувати, а також обробляти. Тепер, що стосується обрізки. Я вам продемонструю, чому потрібно обрізати. Подивіться, в місцях, де була обрізка, а саме під цим місцем, утворюються плодові бруньки, де в'яжеться потім врожай. Також тут, дивіться, підіймаємось, була обрізка, пішло розгалуження, а тут у нас заклалися плодові бруньки. Тож тепер ви розумієте, що обрізаючи дерево, любе, а особливо колоновидне, ми провокуємо його закладати більше плодових бруньок, тому що на вертикальній деревині самі по собі плодові бруньки не закладаються, тільки ростові та листові, а плодові вони закладаються на більш горизонтальних гілках, але на колоновидних деревах таких немає, тому просто під кожним зрізом закладаються плодові бруньки. І давайте подивимось, що потрібно видаляти. Ось у нас росте ще одна колона, була обрізка, знизу утворилися у нас плодові бруньки, а також пішло розгалуження. Тепер ми також тут знаходимо ще один лідер, це сама висока гілка, і її нам потрібно відрізати від цього місця, де пішов молодий приріст, приблизно на 30 см. Один секатор, я його поміряв рулеткою, він 20 см. Тому на 1,5 секатора прикладаємо 1. І ось тут, як і звичайне дерево, відрізаємо на наружню бруньку під кутом 45 градусів. Ось таким чином. Ця брунька прокинеться і продовжить зростати вгору. Цей зріз повністю затягнеться, його не буде видно. Прокинуться пару бруньок, котра буде рости усередину. Ми її влітку зразу видалимо і залишимо тільки ті, котрі ростуть на наружну сторону. А тепер ті гілки, котрі у нас залишилися, ось ця у нас росте ближче до центру куща. Я її відрізав на кільце, а ось ця, котра йде трохи в сторону, ми відрізаємо приблизно 5 см. Можна міряти на лезо, можна підставити 3 пальці, це приблизно 5 см. І також обрізаємо на наружню бруньку. І тут ми отримуємо також і молодий приріст, і плодові бруньки. Ось так повинна виглядати правильно обрізана колоновидна яблуня, котра на наступний рік закладе ще більший врожай. Ми залишили декілька колон, ми залишили короткі гілочки для утворення на них плодових бруньок. Також все, що росло в нас усередину, ми повидаляли. Невеличкі зрізи до 1 см нам нічим замазувати не потрібно, вони добре загояться. Ось такі великі зрізи, більше 1 см, потрібно обов'язково замазувати садовою замазкою. Відео про це я вже випускав, залишу у правому верхньому куточку. Я її роблю самостійно із негашеного вапна, мідного купоросу та фасадної водоемульсійної фарби. Тому, друзі, обрізайте дерева вірно, дивіться інші мої відео про обрізку плодових дерев. Їх у цьому році дуже багато. Тому вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!